Два бензинові генератори, комплекти термобілизни, одяг, пауербанки та засоби гігієни. Усі ці речі отримала Ковальрада від представників соціально-відповідального бізнесу, аби згодом передати їх військовим. Наші фірми знаходяться на території міської ради. Ми завжди відчуваємо підтримку. Ми, як підприємці, з боку міської ради, Ігор Леонтійович, завжди нам допомагають. Тому ми вирішили від наших колективів, а це саме ТОВ «Волиньдорбуд» і ТОВ «Волиньдорресурс» від двох фірм наших дорожньо-будівельних, якби передати саме міській раді, тому що віримо, що вони найкраще цим розпорядяться, вони знають, кому саме з військових найбільше треба ця допомога. Генератори потужністю по 3 кВт кожен бензинові, важать усього по 45 кілограмів. На відміну, наприклад, від дизельних, які вагою по 130 кілограмів. Це означає, що бензинові зручніші у використанні. І до того ж досить потужні, щоб забезпечити основні побутові потреби, скажімо, для 20 військових зводного опорного пункту. До прикладу, зарядити телефони, забезпечити освітлення чи обігрів. Дякую дуже. Ну, всі ми розуміємо, що це те, що найбільш потрібно нашим військовим. І як останні події показали в місті, це для міста необхідність генераторів, тому дуже вдячні вам за таку допомогу. І все це буде передано для військових, тим, хто того найбільше потребує. Невдовзі допомогу відправлять військовим. Такий приклад, який сьогодні подали наші дорожні організації, підприємці, підприємства, які займаються будівництвом та ремонтом доріг, ще раз говорить, що кожен з нас на своєму робочому місці має внести свій внесок у загальну перемогу.